Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал хуйових новин. І ще трішечки цікавої арифметики. Як ви думаєте, скільки часу минає від того моменту, як людина посідає якусь керівну контролюючу посаду і починає покращувати свою структуру, до того моменту, як вона значно покращує житлові умови своєї дитини? Відповідь на це просте насправді питання знає Мар'яна Мотрунич. Підказка: 6 місяців. Сосновий ліс, чисте повітря, гарна природа – все це привабило не одного чиновника і бізнесмена у село Романків під Києвом. Що касательно Київської області, то Обуховський район, він є одним із лідерів по стоїмості сотки землі, стоїмості квадратного метра домів. А с чем это связано? Это одно из самых престижных направлений. В первую очередь за счет лесных угодий, ну, стали поселяться там и достаточно обеспеченные граждане. Так вот, что касательно того, что вы назвали Сосновый Бор, стоимость сотки от 3,5 тысяч долларов лесных угодий до 12 тысяч. Серед непростих мешканців за високими парканами знайшовся і Дмитро Євгенович Дихне. Людина з таким іменем, згідно з документами, нещодавно отримала у подарунок дві ділянки землі. Подарунок 19-річному Дмитру Євгеновичу припав на півроку керування його батьком Євгеном Дихне головним аеропортом України – Борисполем. Тут може бути 192, а тут номер 3. До керування аеропортом Бориспіль пан Дихне з 2007 по 2008 роки очолював державні львівські авіалінії. За 9 місяців керування авіакомпанія отримала значні збитки. Мінтранс розірвав контракт з директором. Однак після цього Дихне упродовж 5 років посідав керівні посади в Укрзалізниці. І хочу сказати, що темою продажі білетів в інтернеті «Укрзалізниця» займається вже з 2008 року. На посаді гендиректора Євген Дихне відзначився корупційним скандалом, про який наші гроші розповідали на початку року, взимку. Щойно новий директор адаптувався до нової посади, він передав комплекс наземного обслуговування пасажирів приватним компаніям з орбіти монополіста українського неба Ігоря Коломойського. А також дозволив приватній компанії «Аеропорт Паркінг» обслуговувати 4 паркувальні майданчики за завищеними цінами. Ця діяльність вже ведеться компаніями в аеропорту, і оптимізація всієї діяльності в більшому сегменті завжди дає кращий результат, ніж частичний. За півроку після оптимізації бізнесу в Борисполі на сина пана Дихне переписують 2 земельні ділянки загальною площею понад третину гектара. Протягом року на цій землі з'являється основний будинок у майже 700 квадратних метрів та гостьовий будиночок на 120 квадратів. Помню, у мене строїтель знайомий, я помню, що Дихне не працює, але Дихне строїть дім. Щоб детальніше розгледіти, що збудував директор аеропорту, довелося шукати дорогу з іншої сторони. Продираємося крізь хащі і бачимо, що на території 3 будинки. Центральна будівля з високими вікнами для господарів, штучне озеро з рибками та 2 будочки. Мабуть, в сім'ї Дихне риболовля – хобі. Ліворуч – ще одна прибудова. І ось будиночок для охорони, де, власне, охоронець готувався випробувати зброю. Дарчу на ділянки Дмитру Дихне оформляв нотаріус на батьківщині Євгена Дихне у Чернівцях. Договір дарування посвідчується нотаріально або за місцем знаходження майна, або за місцем реєстрації однієї з сторін договору. Тобто це означає, що або дарувальник, або обдарований зареєстровані в Чернівецькій області. В тому нотаріальному окрузі, де знаходиться цей нотаріус. Однак фактично мешкає юний Дихне не на заході України, а значно західніше. У найстарішому курорті Європи – німецькому місті Вісбаден. Вчиться у приватній школі – Гумбольдтшулі. І, як видно із соціальних мереж, подорожує Європою, відпочиваючи в Іспанії, на Сардинії та у Флоренції. Колишні сусіди підтверджують, що статків багаторічного державного чиновника вистачає, щоб його родина жила за кордоном. Його дружина з сином у Німеччині проживають з 2009 року.
Я не знаю, з якого року. Я тут з 2009 року робив, то не було. Не було вже. Вони приїжджали час від часу, але ще не так. Щоб прояснити ситуацію із дорогим подарунком сину, телефонуємо до Євгена Дихне. Але іншого разу так і не трапляється. Більше чиновник не бере слухавки. Опублікувати декларацію про доходи керівник державного аеропорту також можливості не знайшов. Надто зайнятий оптимізацією. Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал хуйових новин.